прогноз погоди на вівторок, 5 липня. Схід сонця 5 година 2 хвилини, захід 20 година 51 хвилина, місяць у стрільці, 12-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 11,3. В Миколаїві був зафіксований у 1977 році, а найвищий – плюс 36,1 у 1970 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 5 липня 2017 року у Миколаєві та області мінлива хмарність, істотних опадів не очікується. Вітер північно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 762 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 28%. В Миколаєві нічна температура плюс 14 градусів, а в день плюс 29 градусів. На території області в Первомайську, Возесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 12 до 14 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 27, плюс 28 градусів.